У Рівному в рамках проєкту «Лабораторія оцифрування культурної спадщини», який реалізовується командою Town Image Studio, провели воркшоп. Ініціатива спрямована на створення сучасного простору та інструментарію для цифровізації культурної спадщини, зокрема матеріальних пам'яток, музейних експозицій, архівних матеріалів тощо. Проєкт реалізується за підтримки Українського культурного фонду, розповіла проєктна менеджерка громадської організації Town Image Studio Олеся Гощук. Сьогодні в Рівненському краєзнавчому музеї наша команда організації Town Image Studio презентує таку подію, воркшоп на тему оцифрування культурної спадщини. Подія орієнтована на працівників культурних та освітніх установ. Тема оцифрування культурної спадщини надзвичайно актуальна сьогодні, особливо в часи війни, коли наша спадщина може бути зруйнована в будь-який момент. Відповідно, оцифрування – це один з шляхів зафіксувати її хоча б в цифровому вимірі, для того, щоб потім відтворити, відреставрувати, показати просто в цифровому форматі як такий шлях для популяризації культурної спадщини. Відповідно, сьогодні будемо знайомити з багатьма видами оцифрування різних видів мистецтва на дуже практичних таких кейсах. Відповідно, всі відвідувачі зможуть якось трошки заглибитися в цю тему, можливо, надихнутися на прикладах наших проєктів на реалізацію власних ініціатив. Команда Town Image Studio має багаторічний досвід оцифрування різних видів пам'яток культурної спадщини, тому прагне передати свій досвід іншим для залучення ширшої аудиторії до даної сфери. Для цього у рамках проєкту облаштовано простір лабораторії оцифрування культурної спадщини в місті Острог, записано серію відеолекцій, проведено тренінги та лекції на тему оцифрування. Ми виступаємо тут партнерами в даному воркшопі і швидше таким організатором даної події, в тому плані, що залучили музеї області, музейні заклади, для того, щоб теж вони розуміли, як проводиться оцифрування, до кого можна звернутися, тому що зрозуміло, що музей в районі немає таких можливостей, там як обласний музей, так такої команди з оцифрування, тому для того розуміти, до кого вони можуть звернутися, які завдання потрібно поставити перед тими людьми, які будуть виконувати оцифрування, які проблеми виникають, як прорахувати кошторис робіт. Рівненський обласний краєзнавчий музей, де відбувся воркшоп з оцифрування, вже має великий досвід співпраці з Town Image Studio. Ми в 2023 році реалізовували з ними проєкт оцифрування стародруків і створення сайту музею. Тобто той сайт, який зараз, яким користується музей, то це якраз зроблено в партнерстві з Олесією Гощук і з Андрієм Малюськіним. Лабораторія оцифрування культурної спадщини має на меті не просто збереження спадщини в цифровому форматі, але й активне відкриття культурних ресурсів через цифрові рішення, 3D-сканування, віртуальні тури, фото-відеооцифрування, інтерактивні формати. Однак усе це потребує залучення спецтехнологій. Технологічні підготовки передбачають всі види цифрування. Є щось, можливо, трошки простіше, щось дуже складне, але ми будемо розповідати сьогодні окремо про оцифрування архітектури, окремо про оцифрування скульптури, картин, книг. Відповідно, кожен з цих видів має якісь свої особливості, потребує своєї техніки, своїх якихось розуміння нюансів, підготовки. Я в Острозькій академії викладаю курси, які пов'язані з оцифруванням. Впевнена, що в рівненських установах теж є схожі курси. Відповідно, така інформація теж буде корисна і теоретикам в цій справі, для того, щоб більш чіткіше пояснювати студентам і всім, хто хоче дізнатися про це, про якісь основні моменти оцифрування. Оцифрування – шлях до збереження і дослідження культурної спадщини, адже без минулого нема і майбутнього, кажуть ініціатори проєкту та вірять, що спільними зусиллями зможуть зробити багато корисного.